П'ятдесята катехеза Розарій. У середньовіччі в Західній церкві виникла молитва Розарія, яка до сьогоднішнього дня займає почесне місце в молитовній спадщині церкви. Це Марійна молитва. Сама її назва вказує на те, що молитви, які промовляються, це духовні троянди, якими ми бажаємо осипати Марію, а через неї самого Бога. Молитва Розарія полягає у багаторазовому повторенні молитви «Радуйся, Маріє». При її мовленні використовується вервиця, яка має 5 частин по 10 бусинок з додатковими окремими бусинками перед кожним десятком. Для вступної частини молитви Розарія вервиця має додаткові 5 бусинок, сполучених з хрестом. Хоча молитва Розарія звернена передусім до Марії, проте в центрі її знаходяться найважливіші євангельські події нашого спасіння, пов'язані з Ісусом. Ідеєю Розарія є медитація над біблійними таємницями віри. Молитва «Радуйся, Маріє» є молитовним фоном цих роздумів. Всі тайни, які згадуються у Розарії, поділені на 4 частини – радісну, світлу, скорботну, славну. У радісній частині ми згадуємо такі євангельські події – Благовіщення Господнє, відвідини Святої Єлизавети, Різдво Христове, Стрітення Господнє, знайдення Ісуса у Єрусалимському храмі. У частині світла ми згадуємо хрещення Ісуса у Йордані, перше чудо в Кані Галілейській, проголошення Божого Царства і заклик до навернення, Преображення Господнє, встановлення Євхаристії. У скорботній частині згадуємо молитву Ісуса в Гетсеманському саду, бичування Ісуса, увінчання терновим вінком, розп'яття і смерть Ісуса. У славній частині згадуємо Воскресіння Христове, Вознесіння Господнє, зішестя Святого Духа, успіння Богородиці, увінчання Марії короною цариці неба і землі. Можна молитись молитвою Розарія, згадуючи одну частину в день у такий спосіб: радісну в понеділок і суботу, світлу у четвер, скорботну у вівторок і п'ятницю, славну – у середу і неділю. Молитвою Розарія молимось так. На початку, на додаткових бусинках, молимось «Отче наш». 3 рази «Радуйся, Маріє». 1 раз «Слава Отцю». Потім проголошується таємниця Розарія. У цьому місці можна прочитати відповідне Слово Боже і роздумувати над ним у хвилині тиші. Далі ідуть «Отче наш», 10 разів «Радуйся, Маріє», 1 раз «Слава Отцю». Коли молимось «Радуйся, Маріє», роздумуємо над змістом таємниці. Ця молитва – вимагає доброї обізнаності з Євангелієм та католицьким вченням про істини віри. На закінчення кожної таємниці, після «Слава Отцю», можна додати коротку молитву, яка підкреслює наші молитовні наміри. На закінчення частини чи всього Розарію можна прочитати якусь традиційну Богородичну молитву. Вже з самого початку свого існування
молитва Розарія виконувала завдання освячування Дня християнина. Ця молитва супроводжує паломницький шлях церкви.